Міжнародний трибунал над Росією агресоркою може з'явитися до літа 2023 року. Про це повідомила заступниця секретаря американського Держдепу з політичних справ Вікторія Нуланд. Задля невідворотності покарання країни-терористки представники України ведуть переговори за кордоном. Докладніше про це будемо говорити зараз. До нас доєднується Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, ви були з дводенним робочим візитом у Швеції. З ким вдалося вам зустрітися, яких домовленостей досягли? Так, дійсно, останні два дні я перебував у Швеції. Зустрічі були дуже, дуже багато, інтенсивні. Говорили зі спікером шведського парламенту, який є другою особою в країні після короля. Говорили з радником з нацбезпеки, прем'єр-міністра, з іншими представниками Офісу прем'єр-міністра. Також були відповідні зустрічі в Міністерстві закордонних справ, Міністерстві оборони і в Міністерстві розвитку і торгівлі Королівства Швеції. Спектр питань широкий. Безумовно, говорили про те, яким чином Швеція може допомогти Україні на нинішньому етапі в тих важливих елементах допомоги, які ми чекаємо від кожного нашого партнера в Європейському Союзі. Це передусім зброя. І буквально напередодні мого візиту були заяви міністра оборони Швеції про те, що вони готові долучатися до інших компонентів постачання озброєння. Нагадаю, що буквально пару тижнів тому прем'єр-міністр Швеції Крістерсон після розмови з президентом заявив про новий 10-й пакет, куди війшли і відповідні системи Archer, які Швеція найближчим часом готова буде поставити до України, і бронетранспортери, і інші елементи допомоги. Але Швеція, наприклад, також має танки «Леопард». Вона має достатню кількість танків, певну кількість танків вона б могла би виділити Україні. Адже бачимо, ми зараз на наших очах створюється так звана танкова коаліція в країнах Європи і не лише Європи. Тому Швеція могла б долучитися до цього. Швеція має літаки «Гріпін» власного виробництва, бойові літаки, які дуже потрібні Україні для того, щоб отримати перевагу і в повітрі. І також нагадаю, що літаки – це є один з засобів перехоплення оцих постійних ракетних атак, які тривають, на жаль, постійно на території всієї України. Тому, безумовно, говорили про це також. Говорили про допомогу Швеції в питаннях санкцій. 10-й пакет на часі зараз. І Швеція, як головуюча країна в Європейському Союзі, мала би допомогти у тому, щоб цей пакет був конкретним, спрямованим саме проти конкретних галузей російської економіки, а саме військово-промислового комплексу, тобто ж таки ракетної промисловості, спрямований проти ядерної галузі, атомної галузі Росії і відповідно розширення персональних санкцій. Зауважу, що танки «Леопард» у них шведські ще й модернізовані. І напередодні міністр оборони вже заявив, що розглядають це питання щодо надання цих танків. Які настрої взагалі оце і по танках ви відчули? Що потрібно, щоб це рішення було ухвалено? Хто його має ухвалити? І які настрої щодо санкцій ви відчули? Так, ви дійсно, в них дуже хороші якісні танки «Леопард». Це типу «Леопард 2А5». Це аналог шведських цих танків, але по класу вони дійсно відповідають класу 2А5 і навіть 2А6. Тобто це дійсно якісні сучасні танки. Що стосується перспектив? Ну, не можу вам розкривати весь зміст переговорів. Скажу лише фразу, яку я почув від одного з посадовців, високопосадовців Королівства Швеція. У Швеції немає червоних ліній щодо можливого постачання озброєнь Україні. І в цій фразі дійсно звучить багато, закладено багато. Тому переговори йдуть, переговори тривають по різним лініям. Наш міністр оборони дійсно має свій трек спілкування зі своїм колегою. Працюють відповідні фахівці військово-промислового комплексу. Безумовно, якщо Швеція буде готова передавати ту чи іншу продукцію, наші фахівці будуть оглядати цю продукцію, переконуватися в її технічному стані і після цього ухвалювати рішення. Тут важлива швидкість. Швидкість і ще раз швидкість. Наприклад, арчери могли би передані бути Україні швидше, ніж перший запланований термін. Ми над цим також працюємо. Що стосується санкцій, Швеція цілком підтримує необхідність запровадження 10-го конкретного пакету санкцій. Зараз працює Європейська комісія, вона драфтує цей пакет. Але тільки такі пропозиції будуть на столі у держав членів Європейського Союзу, Швеція, як головуюча країна на цей піврічний період, матиме також своє вагоме слово, і це слово буде точно позитивним. Одним із аспектів обговорення була реалізація формули
миру президента Зеленського. Йдеться, зокрема, про притягнення країни-агресорки до відповідальності за воєнні злочини. От чи говорили б ви про конкретний механізм, які кроки повинні зробити наші міжнародні партнери, щоб він почав діяти? Так, говорили. Якщо про формулу миру, то безумовно, прем'єр-міністр ще в розмові 6 січня з президентом України підтвердив прихильність Швеції загальну повну підтримку формулі миру в усіх 10 її пунктах. Ми зараз просимо у Швеції визначитись, в якому з пунктів вона готова бути координатором, співлідером. Ми запропонували декілька варіантів шведській стороні. Це може бути і екологічна тематика, це може бути так само та ж сама тематика атомної галузі. Бо, як відомо, Швеція, шведські заводи, розташовані на території Швеції заводи, постачають ядерне паливо, в тому числі для України. Тому тут це позитивна підтримка, і дуже важливо, що така підтримка є напередодні проведення саміту України-ЄС і напередодні проведення саміту Європейської Ради. Ми хочемо, щоб на цих заходах була висловлена чітка підтримка усіма державами-членами ЄС формули миру президента Зеленського. Що стосується відповідальності, так говорили. Ми говорили конкретно про інститут трибуналу, спеціального трибуналу для того, щоб притягти до відповідальності Росію за злочин агресії. Це чого не може зробити Міжнародний кримінальний суд. Швеція з самого початку війшла в групу країн, які підтримують необхідність створення цього трибуналу, тому тут не треба було їх переконувати, вони вже переконані. Але ми говорили з ними про те, як залучити інші країни до процесу вже конкретизації створення такого органу, адже дійсно відкладати немає куди, такий орган вже потрібно створювати. І ми над цим працюємо разом зі нашими шведськими партнерами, зокрема. Ви вже згадали, що Швеція нині головою у Раді ЄС. Наскільки це покращує наші перспективи на шляху євроінтеграції? Швеція традиційно дружня нам країна, в тому числі у сфері європейської інтеграції. Ми мали активну вагому підтримку Швеції на етапі отримання статусу країни кандидата, хоча тоді був інший уряд при владі, інша партія була при владі. Після цього в Швеції відбулися вибори, виграла інша партія, і прем'єр Ульф Крістенсен зараз очолює цю коаліцію. Але незалежно від партійної приналежності, Швеція підтримує подальші кроки, а подальшим кроком нашої європейської інтеграції має бути відкриття переговорів про членство. Безумовно, такому відкриттю переговорів має передувати оцінка виконання Україною 7 рекомендацій Європейської комісії. Ми дуже глибоко проговорили цей процес. Були в мене зустрічі і в профільних парламентських комітетах, комітеті з європейської інтеграції, комітеті в закордонних справах. Вони там визначають політику уряду. Прем'єр-міністр не поїде на саміт Європейської ради в Брюсселі без того, щоб отримати мандат від парламенту. Тому парламентарі дуже прискіпливо запитували, який прогрес у виконанні цих рекомендацій. Так от, після належної оцінки, а проміжну оцінку ми хочемо зробити вже навесні, наступним етапом стане рішення про початок переговорів. Ми дуже хочемо, щоб початок переговорів про вступ розпочався в 2023 році, і Швеція, яка буде головувати в першому півріччі, зробила, скажімо так, свої вагомі зусилля, ввійшла в історію, що вона стала такою країною, яка промотувала таке рішення. Пане Ігорю, я вам дякую за розмову і, знаєте, особливо за оцю коротку фразу, але звістку Швеції щодо озброєння обнадійливо. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента.